Сьогодні у програмі «Факт». В Чернігові ремонтують дороги, як об'їхати і не потрапити в затори. Побили дівчинку, поліція з'ясувала обставини. Чи збираються чернігівці брати участь у другому турі президентських виборів? З 8 по 10 квітня у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття перекрили рух автотранспорту на вулиці Жабинського. Дозвіл на це дав виконавчий комітет міської ради. Ремонт на цій вулиці розпочали ще минулого року. До зими уклали нижній шар асфальту і розпочали спорудження дощовідводу. Завершили ливнівку вже цієї весни. Тепер рух перекриється для укладення верхнього шару асфальту. Містяни згадують, якою була вулиця до ремонту. Саме отвратительне. Тут постійно стояла вода, нету ливньовки, нету каналізації не зроблено. Це саме плоха, отвратительна була вулиця. Зараз, ну, дасть Бог, зроблять, буде добре. Убийство на дорогу було. Взагалі тут одні ями були. А весною води? Води, як от, прозлив. Води було. Не було пройти. Машина перед обливається на голову. Не було нічого. І вже давно нам зробили ж тротуар. Раніше дорога була погана, були великі ями. Ну, зараз дорога буде, думаю, що буде хороша. Були великі ями. Дуже задоволені, що буде гарна дорога з новими технологіями. Одночасно з асфальтуванням дороги передбачається влаштування вздовж неї тротуарів з плитки. Під час ремонтних робіт будуть внесені зміни в рух пасажирського автобусного маршруту номер 1. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради. З 8 квітня починається реконструкція Красної площі. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради у понеділок. У зв'язку з цим перекриють рух транспорту навколо площі. У нас починається капітальний ремонт, реконструкція Красної площі, яку ми очікуємо завершити 20 вересня. Відповідно, з сьогоднішнього дня і до 20 вересня під'їзди на площу з усіх чотирьох боків, і проспект Миру з двох сторін, в сторону Києва і в сторону Києва, Шевченка і Полуботка, буде неможливий. Відповідно, ну, зрозуміло, чернігівці добре знають варіанти об'їзду, тому що на масові заходи, на День міста і так далі, ми якраз так і перекриваємо площу. Відповідно, її потрібно буде об'їжджати чи по Коцюбинського, чи по проспекту Перемоги, чи по іншим вулицям, в залежності від напрямку руху. Перед реконструкцією мощення замінять підземні мережі, водопостачання і водовідведення на прилеглих вулицях. Ми починаємо з комунікації, заміни каналізації і води цих труб. Після цього знімається все покриття, яке зараз. Воно буде перебрано, і те, що живе в гарному стані, з нього буде викладене коло. І по лінії, по колу, там, де їздять автомобілі, буде з граніту зроблено покриття. А під ним буде повністю воно зацементоване. Дещо зміниться і рух громадського транспорту. Зверніть увагу, тролейбуси номер 1 і 9 об'їжджатимуть перекриту ділянку вулицями Кирпоноса, Єлецька, Толстого, Преображенська, Пушкіна, Шевченка. Автобусні маршрути 16, 27, 33, 44 йтимуть вулицями Кирпоноса, Єлецька, Толстого, Преображенська, Гонча, Шевченка. Схема об'їзду з'явилася на сайті міської ради. У Чернігові четверо підлітків жорстоко побили 10-річну дівчинку і спробували зґвалтувати. Про це 8 квітня з'явилася інформація в соціальних мережах. Наразі співробітники сектору ювенальної превенції Головного управління Національної поліції перевірили інформацію. Стало відомо, що 7 квітня на дитячому майданчику між підлітками стався конфлікт. Але підтвердження інформації про спробу зґвалтування школярки поліціянти не знайшли. Засвітло, у другій половині дня 7 квітня на дитячому майданчику у Чернігові перебували хлопці та дівчата 10-12 років. Спочатку вони гралися, а потім захопилися і почали кидатися піском. Один з хлопчаків кинув у дівчинку камінь. Під час конфлікту лунали словесні образи, діти плювалися, замахувалися пустою пластиковою пляшкою та палицею. Медики оглянули неповнолітню і виявили у неї незначні подряпини на нозі та гулю на голові. Факт сексуального насильства не підтвердився. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Правоохоронці встановили всіх причетних до інциденту підлітків. З ними в присутності батьків проводяться профілактичні бесіди.
Центральна виборча комісія порахувала всі голоси та оприлюднила офіційні результати першого туру президентських виборів, лідером в якому став Володимир Зеленський, набравши 30,27% голосів. У другому турі він зійдеться в боротьбі з чинним президентом України Петром Порошенком, за якого голоси віддали 15,95% виборців. Ми запитали, як чернігівці оцінюють вибори і чи збираються брати участь у другому турі. Самі результати, звісно, нас не устраюють, відкрито говоря. А от як проходять, сама... Спокійно, нормально. Спокійно, да. Ніяких у нас немає питань. Все подобається, молодежі, молодці, міняйте все. Мені сподобалося в цьому році те, що, наприклад, у нас у сім'ї, ну, якби не було суперечок. Там, можливо, там мама буде голосувати за одного кандидата, тато за іншого і я. Тобто ми висловили кожен свою точку зору і, тобто, не було ніяких несварок. Більшість опитаних нами громадян збираються прийти на другий тур виборів і задоволені тим, як пройшов перший, але не всі. Я, наприклад, була не по своїй адресі занесена до списків. І прийшло лише одне запрошення. Нагадаємо, перед виборами варто перевірити себе у Держреєстрі виборців за місцем проживання. Зробити це можна онлайн. Якщо ж громадянин буде перебувати на час виборів не за своєю адресою, а в іншому місці, йому треба прийти у відділ ведення Державного реєстру виборців або за своєю виборчою адресою. Внести себе у списки можливо до 15 квітня. До речі, дехто з чернігівців вважає, що йти на виборчу дільницю і проголосувати – це не право, а обов'язок кожного громадянина. Кожен чоловік має прийти і віддати свій громадянський довг. Каждый человек должен прийти и отдать свой гражданство. За кого буде голосувати, це йому рішати самому, але кожен чернігівець должен прийти і отдати свій гражданський долг. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Лише 1% мешканців Чернігівщини минулого року мігрував за межі України. З 214 емігрантів більшість виїхало до Російської Федерації та Білорусі. 26 обрали для життя Німеччину та США. Найбільша кількість прибула в область з Грузії та Туреччини. Загалом емігрувало на Чернігівщину 223 особи. Серед них 58% – чоловіки. А от серед емігрантів переважають жінки. Майже кожен третій емігрант був у віці 25-39 років, інформує Головне управління статистики у Чернігівській області. За минулу добу рятувальники ліквідували 86 пожеж, з яких 19 у житловому секторі, одна на транспорті та 65 загорянь на відкритих територіях. Вогонь пройшов понад 350 гектарів. 6 квітня у приватному будинку, що в селищі Михайло-Коцюбинське, вогнеборці виявили тіло господаря 1957 року народження. За їх словами, причиною пожежі послужила необережність під час паління. 7 квітня 90 вогнеборців та 12 одиниць техніки залучались до гасіння очерету та лісової підстилки у регіонально-ландшафтному парку Міжгріччя поблизу села Тужер Козелецького району. Для ліквідації загоряння площею 40 гектарів авіація ДСНС скинула 50 тонн води. У зв'язку з цим вогнеборці звертаються до громадян з проханням бути обережними у поводженні з вогнем, не кидати непогашені недопалки або сірники поблизу будівель, торфовищ, в лісопаркових зонах, на полях та узбіччях доріг. Далі у програмі «Факт». Асія Ахат у Чернігові що подарувала юним музикантам? Що ми знаємо про озон? Які кроки можна зробити на регіональному рівні? В Чернігові розпочався чемпіонат України з настільного тенісу. У Чернігівській музичній школі номер 1 чекають в гості відому українську скрипальку та співачку Асю Ахат. Лауреат міжнародних конкурсів хоче поспілкуватися з юними музикантами і поділитися з ними своєю історією успіху. Більшість дітей вживу її ніколи не бачили. Софія Лисиця сьогодні гратиме для зірки. Її історія в чомусь схожа з початком музичного життя Асі Ахат. Дівчинка 8 років займається скрипкою. До цього її спонукала
сказала мама, а в руках у неї її перший інструмент. Мені подарували в школі. Я теж жила в небагатій сім'ї, бідна. Бабушка, дідушка були вчителі, і це була у нас велика була сім'я, грошей не було, і мені скрипку видавала музикальна школа і моя преподаватель. Вот, потому что моя семья не могли, ну, позволить себе покупать для меня скрипки. Ася Аха теж почала навчатися на скрипці з 5 років. Каже, було неймовірно важко і хотілося гратися на вулиці, а не на інструменті. Сьогодні на свої дитячі спогади дивиться вже зовсім по-іншому і радіє, що витримала і зробила себе. В рамках всеукраїнського туру напередодні виступу у Чернігові вона з візитом у першій музичній школі. Спілкується з дітьми, колективом та дарує інструменти. Загалом 27 скрипок для середнього віку. Ася Хат має намір залишити юним скрипалям у 9 містах України. Я хочу, щоб в кожній музикальній школі учителя не сталкивались с тем, что ребенок уходит из музыкальной школы только потому, что их родители, его родители не могут позволить себе купить инструмент для этого ребенка. Подарунки від Асії Ахат в яскравих футлярах, які розробляє її подруга, дизайнер-художник. У першій музичній школі Чернігова на струнно-смичковому відділі навчається близько сотні учнів. Нові інструменти їм надзвичайно потрібні, каже Лариса Коптєва. Інструменти ще з радянських часів залишилися якісь вже подаровані меценатами, але ми завжди раді, коли такі заходи трапляються і такі події в нашому житті. Три нові скрипки подарувала Ася Хат музичній школі номер 1. Діти теж не залишили її без подарунків. Скрипалька запросила учнів та викладачів виступити разом з нею на великій сцені головного театру області 12 квітня. Залишила свої автографи, а з нами поділилася рецептом власного успіху. Безумно класно, коли у тебе безупречний музикальний слух, і ти з цим рожден. Но життя показує, що трудолюбие, послушання, усидчивість – це дуже важливо. Сьогодні Міжнародний день ромів. У Чернігівській області налічують близько 4 тисяч ромів. Найбільше у Ніжині, Борзні, Носівці, Острі та Бобровицькому районі. У Чернігові проживає понад 100 ромських сімей. Вони зосереджені у мікрорайонах Масани, Бобровиця та в Новому Білоусі. Серед видатних циган є вчені, письменники, поети, композитори, музиканти, співаки, танцюристи, актори, режисери, боксери, футболісти, історики, політики, священники, художники та скульптори. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради у понеділок, 8 квітня, надав дозвіл комунальному підприємству «Паркування та ринок» на укладання договорів з переможцями конкурсу для здійснення сезонної торгівлі. Нагадаємо, у минулу п'ятницю спеціальна комісія провела другий відкритий аукціон. В результаті визначилися підприємці, які будуть продавати каву та вуличну їжу у Чернігові. Право на здійснення сезонної торгівлі отримували ті, хто запропонував найвищу ціну місячного розміру пайової участі за 1 квадратний метр. Новий рекорд, можна сказати, біля АТБ Паракасовського за квадратний метр підприємці погодилися платити 2100 гривень. Тобто це приблизно більше 20 тисяч гривень буде їм за один місяць оренди. Раніше ми це здавали десь за 1,5. Ось різниця в підході. Ну, там є інші місця теж значно дорожче, ніж ми очікували, і дорожче, ніж було раніше. Тому це дуже гарна практика, і я спілкувався п'ятницю з міським головою цього питання. У нас спільна позиція в тому, що такий же підхід в майбутньому ми маємо застосовувати і до оренди землі, і до її продажу, і тоді дійсно побачимо реальну її вартість і реальне наповнення міського бюджету. За результатами проведеного конкурсу комісія погодила ще 21 переможця у 21 локації. Вони почнуть працювати після укладання договорів. Сезонна торгівля триватиме до 31 жовтня.
Посібники для учителів та учнів, буклети, екологічні книжечки, а також настільні ігри. Це навчальні комплекти для закладів загальної середньої освіти. Усі вони містять інформацію про озон. Провідний науковий співробітник Національної академії педагогічних наук України Ольга Прусакова показує один із посібників. Каже, це рекомендовано для впровадження в шкільну програму. Він зроблений в результаті такої рольової гри, де учень виступає журналістом, який має написати статтю про озоновий шар, відповідно підшукує матеріали, а вчитель отримує методику, яким чином працювати із цим посібником. У Чернігові стартував цикл тренінгів «Дій за озон». Він проходив у рамках міжнародного проєкту «ПРООН» та партнерської мережі «Освіта в інтересах сталого розвитку». Серед координаторів заходу – експерт громадської організації «Екологічне майбутнє» Ольга Крижановська. Наша мета – поширення інформаційних матеріалів, видання підручників. Понад 50 освітян з'їхалося до Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Шевченка. Мета їхнього приїзду – навчитися проводити курси екологічних уроків на теми захисту озонового шару. У минулому році такі заходи екологи проводили для вчителів Чернігова. Цьогоріч – для усієї області. Дуже величезні проблеми зараз в сучасному світі. І щоб вирішити ці проблеми, потрібно вже на регіональному рівні приймати якісь такі кроки для того, щоб зберегти нашу планету, зокрема, зменшити навантаження на довкілля і озоновий шар зберегти. Учителі біології, географії, хімії, природознавства дізнаються від тренерів про альтернативні речовини, які можна використовувати в повсякденному житті на противагу озоноруйнівним. Така інформація, кажуть, знадобиться в повсякденній педагогічній діяльності. Наразі такої інформації сьогодні актуальної саме по збереженню озонового шару немає. Тому я зацікавлена перш за все, тому що ми виховуємо нове покоління в новій українській школі. І діти повинні бути обізнані. Учасники заходу обговорили, як можна усунути перешкоди, що пов'язані з недостатнім рівнем обізнаності, та домовилися про обмін досвідом. Попереду їх чекає робота в екологічних таборах. У суботу в міському палаці культури відбувся перший чвертьфінал 12-го сезону відкритої Чернігівської ліги КВН. Команди змагалися у трьох конкурсах – експрес-біатлон, фрістайл та комбінована розминка. Так, синочка, ставай на картоночку, ось ось, знімай кроссовки, зараз тобі шузинові вибір біду. Гріша Рицький з міста Рівного четвертий рік поспіль грає у відкритій Чернігівській лізі КВН. Найгірша професія для службового роману – патологоанатом. Всі морозяться. За результатами журі перше місце і сертифікат на 5 тисяч гривень отримала монокоманда «Чувак на сцені» з міста Рівного. Друге та третє місця у столичних команд «451 градус по состоянию» та «Бульвар Торнадо». Ці команди проходять у півфінал. Актуальний гумор, він завжди хороший. От якраз на цей актуальний гумор, на цей інфопривід придумав номер і він вийшов розривним. І, ну, я думаю, це класно. Получилось. Ризикував, але получилось. Другий чвертьфінал відкритої Чернігівської ліги КВН відбудеться 4 травня. Сьогодні, 8 квітня, в спорткомплексі «Хімік» відбувся перший день чемпіонату України з настільного тенісу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. У чемпіонаті взяли участь 72 спортсмени, чоловіки та жінки, поділені на 11 класів. Головний суддя змагань розповів, що, на жаль, приїхало мало учасників, тому в результаті класів виявилось значно менше, аніж планувалося. Є класи там, де 8 чоловік. Є класи там, де по одному, по два, то ми сусідні об'єднуємо, щоб люди пограли і змагання відбулися і розіграли комплект нагород. Відмінність даного заходу, що в нас на ігровий майданчик по декілька спортсменів, в зв'язку з тим, що візочники, і потрібно подавати м'ячі. Людям. Богдан вже 8 років займається тенісом. Він розповів, що для нього спорт – це спосіб реалізувати себе. Дуже складно спочатку було,
Та й зараз теж воно не дуже легко, тому що треба працювати. Ти розумієш, що щоб досягти якогось більшого успіху, щоб виграти якісь змагання такі побільше, то треба пахати. Василь Патрунів – срібний призер чемпіонату світу парного розряду з настільного тенісу. Він розповів, що до цього виду спорту завжди був небайдужий, але професійно почав займатися тільки після травми. Після травми треба було якось реабілітуватись, і мені порекомендували пограти в настільний теніс. Перші рекреаційні ігри для осіб з інвалідністю проходило в Львові, де я зайняв там перше місце. І був учасник чемпіонату України Любомир, і він мені порадив поїхати на чемпіонат України. Змагатися спортсмени будуть ще 2 дні поспіль, а результати будуть відомі вже 10 квітня. Виявляється, до сих пір вчений світ не знав, чи розуміють коти свої клички та чи відгукаються на них. Лише нещодавно група японських вчених поставила експеримент, який має це з'ясувати. Детальніше про цей факт у нашій рубриці «Міжнародні новини». Навряд чи власники котів дивуються, коли їхні вихованці прибігають на поклик. Але тепер і вчені підтвердили, що коти можуть упізнавати на слух свої клички. Власники котів вважають, що їхні домашні улюбленці розумні. Однак я захотіла довести це науково. В експерименті брали участь пухнасті мешканці котячих кав'ярень і домашні коти. Їм програвали запис голосу власника, який вимовляв 4 слова, схожі на кличку кота, а потім називав його ім'я. 9 з 11 тварин реагували саме на кличку. Вони ворушили вухами, нявчали чи вставали й ішли до людини. У другому експерименті брали участь 20 котів. Їм також програвали запис голосу, але цього разу незнайомої людини. На кличку відгукнулися 13 особин. Учені провели ще 2 різні експерименти. Дослідники вважають, що пухнасті улюбленці пов'язують звучання свого імені з емоціями. Після того, як їх покличуть, вони отримують якусь нагороду, чи навпаки, стається щось неприємне. Наприклад, їх миють чи везуть до ветеринара. Коти також не плутають свої клички зі схожими словами. Та ось із жителями котокав'ярень ситуація інша. Вони можуть узагалі не відгукуватися. Вони не приходять, коли я кличу. Гадаю, що не розуміють. Утім, буває й так, що коти відгукуються на чужі клички. До котокав'ярень приходять різні люди й у найрізноманітніших ситуаціях називають клички тварин. Домашнього кота покличуть, і він отримує їжу. Йому легко побачити зв'язок. А в котокав'ярні тварина може почути чуже ім'я і отримати їжу. На думку вчених, котів можна дресирувати так само, як і собак. Щоправда, треба знайти до них підхід. Восьмого квітня у Чернігові на 3 дні у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття перекрили рух автотранспорту на вулиці Жабинського. Це саме плохая отвратительна була вулиця. Зараз, ну дасть Бог, зроблять, буде хорошо. З 8 квітня починається реконструкція і на Красній площі. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. У зв'язку з цим перекриють рух транспорту навколо площі. У нас починається капітальний ремонт, реконструкція Красної площі, яку ми очікуємо завершити 20 вересня. Поліції прокоментували вчорашній конфлікт між підлітками, що стався на дитячому майданчику.
Співробітники сектору ювенальної превенції перевірили інформацію про вчорашній конфлікт на дитячому майданчику і не знайшли підтвердження інформації про спробу зґвалтування школярки. За минулу добу рятувальники Чернігівщини ліквідували 86 пожеж, 65 з них – загорання на відкритих територіях. Українська скрипалька і співачка Асія Ахат побувала у першій музичній школі в рамках всеукраїнського туру. Вона подарувала дітям музичні інструменти в яскравих футлярах. Я хочу, щоб в кожній музикальній школі учителя не сталкивались з тим, що ребенок уходить з музикальної школи тільки тому, що їх його батьки не можуть дозволити собі купити інструмент. Перший день чемпіонату України з настільного тенісу серед спортсменів з ураженням опорного рухового апарату пройшов у спорткомплексі «Хімік». Відмінність даного заходу, що в нас на ігровий майданчик по декілька спортсменів в зв'язку з тим, що візочники і потрібно подавати м'ячі.